передислокації. Знову путівки, маршрути. Тільки машини тепер вона називала по-материнськи – броніками. Оті 10 броньованих автобусів від пекельної чорнобильської сауни, в яких жінка з персоналу АЕС знепритомніла, як та перша сосна, що найближче до четвертого блока з заходу. Всі машини, що були в парку, так і лишилися там. Це жалісливе зітхання і за державним, як за своїм, чомусь особливо запам'яталося Інні. Вайлуватий, опецькуватий вахтовик досить безцеремонно обійшов Інну у черзі зі своїм порожнім підносом. «Ну ти, краля, постій, помрій ще, поки їсти захочеш, а мені ніколи, труба зов'ють». Черга зареготала. «Пусти, пусти його, у нього все згорає за мент. Згорить, що не з'їсть, хоч і дик, хоч кабан, бач, а шкура на ньому горить». Інна знітилася, швиденько набрала на піднос, що трапило під руку, з'їдла і петва, і пішла між столиками всліпу, розгублено, короткозоро зиркаючи крізь кельця окулярів, де б сісти, поки навіть звідки, мов виріс перед нею Ігор. Узяв з її рук піднос і як маленьку повів на вільне місце біля вікна. Вона вперше за 2 тижні глянула на нього майже розчулено. Я цілу ніч думав, що б їй сказати таке, що їй сподобалося б, і щоб вона запам'ятала. Ну, комплімент якийсь незвичайний, незатертий. Треба щось таке приємне придумати. Я ж бачу, що вона марніє тут на очах і розгублена якась стала, ніби зовсім нічого не лишилося від тієї зухвалої лисиці, котра слухала шефа, мов би, фільтруючи його слова, приховуючи щось про себе, як козирну карту. Я скажу їй так. А ви знаєте, яке найбільше диво природи за останні півсторіччя? А вона зніме свої окуляри, покрутить у тонких пальчиках і спитає непевно, як Оксана тільки вміє, як школярка, що не знає уроку і жде підказки, спитає мене. «Може, мутанти?» А я засміюся. «Ні, я не засміюся, бо вона подумає, що я глузую з неї. А я ж ні, я цілком серйозно. І щоб вона знала, я так без усмішки і сумно, обов'язково сумно, скажу. Це ви, Інно». «Ні, я просто скажу, це ви». І схилю голову, щоб не дивитися їй в очі. А чому не дивитись? Щоб не заплакати? Ні, я ж не баришня якась. Я буду дивитися їй при цьому в очі, не змигуючи, пильно так, щоб вона зрозуміла, що я не якийсь там фраєр Дон Жуан чи її Шварценеггер з реакторного. Що я серйозними намірами. Так собі подумав і тут таки засумнівався. Бо Льоха от-от загоїть свою вавку, і шеф мене підмінного витурить в один мент. А поки вона тут, не треба, щоб знала, що я так собі у відділі, через дорогу навприсядки, чужий і тимчасовий. А може я скажу їй сам, що я просто свободу люблю, тому й кручу баранку. Що в мене 4 спеціальності і незакінчений політех. Що це раз плюнуть мені диплом захистити, бо я за ці роки в Чорнобилі більше про атомну енергетику начитався і надумався, аніж усі іменні стипендіати разом узяті. Треба тільки, щоб вона не побачила, як липне до мене Антоніна. З тисячами перетовклася, а отже. Вона й Оксану накручувала проти мене, та не на таку напала. Треба замість голови мати, щоб вилізти на неї 1001. А отже, закортіло їй 1001, жити не дає, і диво дивне. Чим більше я злий на неї, тим більше стелиться курва. З усією вахтою переспала, а все їй не те, сказала б моя баба Варка. Догоджа мені, як тому черякові. Тьфу! Інша річ, ця киянка. Ось у їдальні раз глянула, і, мов, сонце засвітилось. Я ж зразу нутром почув, яка вона ніжна, лагідна. Ніхто тут не бачить цього. Так, це слава Богу, що не бачить. Багато тут нашого брата голодного. Нехай до них і буде така, як була, кропив'яна. Я ж чого був не злюбив її? Позерка гадав. Мало мені Оксани, так і ще один екземпляр, щоб не забувся. Їжак у відрядженні. А вона виходить зовсім і не їжак, тільки вдає з себе. Спідничка в неї вузенька, коли йде, видно, які довгі ноги, струнки, як у Оксани чи Софі Лорен. Зараз, поки йдемо, я скажу їй свій комплімент. Треба зараз, а то в профілакторії жінки вже чекають на неї, я ж домовився. Чекають, аби виплакати усі свої біди журналістці. Вірять, поможе. Чомусь і я впевнений, вона таки зарадить, залагодить, що їм так треба.
тихенько, може, вони й гадки не матимуть, що це вона, їхня благодійниця. Чорт би її забрав, і чого це я розмріявся? Милуюся на неї, як на писанку. Значить, я їй кажу. Ви знаєте, Оксан, о, Господи, свят-свят. Ну, це був би кінець для мене. Оце так, стер би дистанцію. Згорів би від самого її погляду на попілець. Ні, я скажу їй, Інно, розумієте, ви така, я боюся закохатися. А вона розрегочиться, скаже, чого доброго, зробіть прививку. Я знаю, вона така, саме так і скаже. Ні, це не може бути. Вона глибока. Я скажу їй, якщо ви мене зневажите, це буде для мене трагедія. Я вже маю одну трагедію, я більше не хочу страждати, полюбіть мене. Антоніна, сатана без рога, звідки й вродилася на стезці, ще й очима світить, як сироїжка. Мені аж у роті чорно зробилося. Я б загриз її суче горло на смерть, щоб тільки не свистіла, як гадюка, щоб звітрилася до кінця днів моїх. Антоніна регоче, мов дурна, зубами, що та смерть вищирилась, чорним оком відьомським грає блискає, стегнами блядськими вихляє поруч. Уявляю, яка у мене ідіотська пика при цьому. А Інна тільки зиркнула спочатку на неї, потім на мене і без усмішки недбало кинула так, мов кістку собаці. У вас тут свій цирк, Ігоре? А в Києві клоунеси на кілька порядків дотепніші. І ми почали підніматися по східцях профілакторії. Картаючи себе, Інна занепокоєна та якось без особливого ентузіазму поглянула на трьох жінок, що явно зацікавлено, миттю підвелися, привітно зустрічаючи її. Вона подумала, що й цього вечора не побачить Олеся, завтра ж йому мало не вдосвіта на зміну. Десь на дні душі жалібно заскімлило зачаяне, буцім замордоване кимось звірятко. Жінки розташувалися у фізвідділенні. Худенька з тривожними очима сирени, медсестра фізкабінету Надія Іванівна. Лікар-психотерапевт, упевнена в собі розкішна блондинка Лідія Олександрівна. І чимось украй збуджена, розпашілила від хвилювання, мала на зріст та зграбна і жилова Тетяна Андріївна. Інні здалося, що саме від останньої іде якийсь потужний, невидимий струм біоенергії. І вона мимоволі захистилася. Почала розмову з стрункою, як тополька, Надією. Чоловік медсестри працював на ЧАЕС з 1975 року. Був на ліквідації аварії, тепер хворіє. І не так довго й до пенсії. Жінка помітно нервувалася і бгала в руках носовичок, який раз по раз прикладала до зволожених очей. Квартиру в Києві дали і збираються віднімати. Постійної прописки немає, кияни вовчим оком дивляться. Ми ж розуміємо, вони роками цього житла чекали, а тут ми, як чума на їхні голови. А жовтня станція перейде на безвахтовий метод, вимагають переїжджати до Славутича. Уявляєте, якщо не поїдемо, доведеться зі станції йти, а він же приріс до неї. Ці забули про аварію, коли нашими чоловіками треба було амбразури закривати. Тепер ми зависли в повітрі, уявляєте, невизначеність. Що робити, як жити, до того ще і начальники медсанчастини помінялися. Вважалися раніше начальниками вахти. Ми тепер тут у Зеленому мисі нікому не потрібні, розумієте? Інна вмить пригадала, як уже не раз скаржилися їй тутешні медики на те, що Поздишев, перший директор ЧАЕС, після аварії зробив помилку, розпустивши медсанчастину і порушив справедливість у випадку з Леоненко, що був начальником медсанчастини 126, яка обслуговувала ЧАЕС і під час аварії була в самому пеклі. Після статті Яворівського в «Правді» досвідченого керівника, який знав колектив і обстановку, що саме тоді було вкрай важливо, зняли в адміністративному порядку, лукаво поєднавши у тексті наказу «за» і «проти», «карати не можна помилувати», «об'явіть благодарність і освободіть з занімаємої должності». 40 осіб, казали Інні, набрали тоді понад 25 берів, і кожен був на видноті, як санітарка під час бою. 38 нагороджених, 1700 лікарів на рік приїздило
за розпорядженням міністерства на зміну, і кожного належало зустріти, погодувати, переодягти, кожному влаштувати житло. Живі цифри. Тим часом, стривожена, як пташка над зруйнованим гніздом, Надія Іванівна геть розгубилася в словах і в путах свого відчаю, і певно, що вже ні на Бога, ні на цю заїжджу журналістку не покладала жодних надій. Просто борсталася у своєму безправ'ї та недолі, почуваючи себе заложницею психологічного і соціального експерименту держави. Розумієте, ми нікому не потрібні, бо вже зужиті, та й годі. А для пільгової пенсії треба 7,5 років, ви ж чули, мабуть, рік після аварії йшов за 3. З березня 1988-го за 1,5, і ми вже без 5 хвилин пенсіонери. То нащо ж нам той Славутич? Там же й працювати ніде, він же для станційників. Що ми там будемо робити? І питаємо всіх, скрізь питаємо. Ніхто нічого не знає. Ви уявляєте це видовище? Сім'ї, які понуро бредуть за депутатом, а йому наші проблеми, як собаці реп'ях. Тут жіночка з сильною енергетикою ляснула долоною по столу. Мене там не було. А Надія Іванівна без угаву все повторювала це. Уявляєте? Розумієте? Хоча Інна за 2 тижні у зоні, день за 1,5 чи за 3, з таким її гарячковим, хворобливим бажанням устигнути скрізь, охопити якомога більше людей, допомогти всім, розібратися в усьому, бути водночас і в Чорнобилі, і в Буряківці, і в Прип'яті, і в Чистогалівці, на ЧАЕС, і в автобусі, що їде по селах, вже знали цю чужу проблему як свою власну. І розмова про це у парткомі ЧАЕС з секретарем та заступником залишила у неї враження. І коли тільки третина персоналу виявила бажання переїхати у нове місто енергетиків, для адміністрації постала проблема роботи з кадрами. Керівники хотіли б мати точну, прискіпливу, об'єктивну пресу про пресу, яка не дає їм змоги нормально, без психологічного ущербу працювати. Спотворює факти, створює моральну напруженість і без того украй складної ситуації навколо ЧАЕС. Колишній працівник реакторного залу, а нині парткому, Геннадій Олексійович Коряка, популярно і в'їдливо коментував Інні окремі деталі дилетантських публікацій, не пошкодувавши навіть авторитету Легасова. А що вже говорити про необстріляних філологів та журналістів, які рвонули у бій з атомною енергетикою, не знаючи, бодай, азів складного навіть для спеціалістів питання. Інна 2 роки ретельно готувалася до цього відрядження, вивчала літературу, розмовляла з фахівцями, вже тут, в Чорнобилі, за вмираючим серцем бігла до кіоску, щоб захопити сенсаційну посмертну публікацію нотаток академіка Легасова. Сподівалася, що нарешті остаточно розставить крапки над «і». І що ж? Який людський фактор заважав їй приєднатися, не роздумуючи, до всесвітнього хору протесту проти використання в енергетиці мирного атома? Олесь, його колеги, їхня віра в те, що, забороняючи вже випробувані світом досягнення науки, суспільство добровільно повертається назад до печерного віку. Яка чудова тоді й безпечна була екологія. То блюзнірство дорікати їм, що страждання й сумніви, видовище зони Чорнобильського апокаліпсису, голосіння тисяч одірваних селоміць від рідної землі, позбавлених домівок людей, після того права їхнього вертання до рідних могил, у лоно своїх кладовищ, де віками ховали дідів і прадідів, що все це не ятрило душі Інни. Того й приїхала вона сюди, що не знаходила спокою у Києві, що і рік, і другий, і вже, мабуть, поки й віку, болітиме їй цей пекельний чорнобильський синдром. На першій же прес-конференції, де їй випало бути, директор ЧАЕС, Уманець, якось болісно, аж ніби вистраждано дивлячись на Інну, яка сиділа між німецьких журналістів з товстим блокнотом нотаток, говорив про визначальний у будь-яких присудах моральний фактор. Ніщо нам у нашій нелегкій роботі не заважало так, як необ'єктивна інформація. Зі Славутичем Інна розібралася. Вона спробує допомогти Надії Іванівні, хоча знає, що постановка питання про переїзд до Славутича була на рівні парткому,
фронтовою. Або ти переїжджаєш у нове місто, або ж залишаєш станцію. Декому доведеться покласти на певний партквиток. Комуніст має бути комуністом. Так було сказано на парткомі. Можна тільки уявити, як жорстко належало працювати на стабілізацію колективу, на створення нового колективу в екстремальних умовах, адже старики можуть і не їхати в Славутич. Коряка вжив саме це слово, говорячи про ветеранів станції. Практично молодих ще енергетиків, які з першого дня роботи станції, живучи в Прип'яті, знали, як не швидко будується місто, все необхідне в ньому для нормального життя. Але вони – це золотий запас досвіду, вони мають навчити новий персонал, і без них не обійтись. Тих же, які не являють цінності для ЧАЕС як спеціалісти, належало без жалю звільнити. Інні не хотілося застрівати на цій внутрішній проблемі, по-справжньому важливій лише для причетних до неї, хоча вона тонко відчувала, скільки стресів, понівечених доль і ось такого внутрішнього тремтіння відчаю загнаних у кут, викинутих, мов вибуховою хвилею, і звичного життя людей уже не знайдуть себе в іншому житті. Чорнобильський синдром як проблема маргінальності, уявила вона собі варту роздумів тему. І як завжди, коли її схильний до абстрактного теоретизування розум заносився у високості, вона силоміць залізною логікою конкретної доцільності відрядження повернула себе на грішну землю. З жінкою-психотерапевтом розмова була практична і не тривала, тим паче, що та кудись поспішала. Немає достатньої апаратури для діагностики психофізіологічної готовності персоналу до праці, немає певності, що емоційно-вольове тренування, ЕВТ, сказала вона, ефективне у кожному випадку. Коли після аварії станційникам доводилося працювати по 20 годин, по обіді багатьох уже зморював сон, і масажисти змушені були обслуговувати операторів БЩУ, блочного щита управління, розшифровувала для редактора Інна, просто на робочому місці. Мовилося ще про сауну для оперативного персоналу. Та щойно Лідія Олександрівна почала рекламувати іплікатор Кузнєцова. Після 20 хвилин процедури ефект, як після тривалого відпочинку. Інна всміхнулася. Цей ефект вона возила з собою у дорожній сумці, був він з нею і в Чорнобилі, бо після автокатастрофи вона вже ніколи не була певна, що зранку підведеться з ліжка без сторонньої допомоги. Тепер чекала на розмову ще ця стиснута, як пружина, жінка-боєць, як з першого погляду на неї визначила Інна. Якесь відчуття підказувало, що бесіда з нею буде довша і не така проста. Тетяна Андрій. Я діддомовська, все моє при мені, за багатством не гналася. Грамоти, як бачите, та пар квиток іще. У 37-му народилася, страшний рік, а після війни у черкаському дитбудинку жила. Так нас там правильно виховували, що аж через 30 років до розуму прийшли, як до тями. Зібралися ми сироти якось на зустріч, кажемо вихователям, що ж ви, мудрі, таки не навчили нас жити? Плазувати, брехати, буде зручними для начальства, буде негідниками. Інколи так бувало кривдно. Адже діти, які лишилися без батьків, приречені усе діставати в останню чергу. Мені 14 не було, коли я пішла вчитися. Аж 8 карбованців стипендії мала у 52-му році. А у 56-му перевели нас на державне забезпечення. То півроку ми й не знали про те. Випадково довідалися. Що їй так болить тепер? Якої кривди знову завдало життя? Опустивши вії, Інна зосереджено, стривожено думала про співбесідницю. Який поворот матиме ця розмова? Знала від Ігоря, що Тетяна Андріївна Марчулайтене була старшою медичною сестрою на пункті невідкладної допомоги в Чорнобилі. Медсанчастина 126, яка обслуговувала ЧАЕС. 26 квітня ця маленька жінка цілісіньку ніч приймала постраждалих від аварії. Вони в буквальному смислі пройшли крізь її руки. Я 16 років працювала на Черкащині в обласному онкодиспансері, у міському – Черкаському онко. З
старшою сестрою 5 років. Уявляєте, які там хворі? І чоловіка я мала доброго, і 2 дітей. А от почула на курсах удосконалення в ординаторській, є такий курган Тюбе біля Душанбе. І дуже потрібні там спеціалісти на станції переливання крові. Як ви гадаєте, для дітдомівців що то за слово потрібен? Хто ж би воно? Знялися, поїхали без розмови. Та, на жаль, квитків не було, куди треба, і грошей уже не вистачало. Опинилися ми в Киргизії. Є такий Шамил Дисай, селище, не чули? Ну, ясна річ, далеко дуже. Головлікар казав мені, як не дістанешся за адресою, постарайся потрапити в Каракуль. Ну, то й спробувала я через міськом партії, а там свої, і житла не було. Повернулися в той такий Шамил Дисай. І 71-го 5 років Токтогульську ГЕС будували. Інна уважно слухала і думала. Людина – це не те, що ти цієї миті бачиш і чуєш від неї. Людина – це все прожите нею життя, її здобутки і втрати, перемоги і поразки, друзі і вороги. Так, людина – це шлях. Від першого ковтка повітря до останнього. Її любов і ненависть, її батьки і діти, середовище і прочитані книги, і зрештою кінцевий притулок, і навіть напис на камені. Який камінь, і який напис, чи якийсь хрест, і які квіти, може просто барвінок. Це теж людина, і хто знає про неї все, всю правду, неприблизну, болючу і оголену настільки, щоб сказати, мати право на це. Ось цю людину я знаю і люблю. Люблю, познаю. Хіба Господу Богу це дано, якщо Він є? Між тим Інна обережно, щоб не сполохати важливий спогад, торкнула співбесідницю за руку. На жаль, мала якось делікатно нагадати їй про тему розмови, хоч як совісно було переривати цей розбурханий потік сповіді. А у Прип'яті, Тетяно Андріївно, як опинилися? Та от, потягло раптом на Україну, затужилося чогось так за рідним, хоч плач. У 76-му через бюро працевлаштування потрапили з Києва до Прип'яті. А минуло 4 роки, вже й квартиру мали. Кращого місця ми й не бажали собі, тільки от на швидку не брали мене попервах. То довелося через обком партії йти, а в партком прийшла, двері зачинені і раз, і другий, то все, то те, то кажуть, комісія з обкому. Ну, я відсунула секретарку, вічливо так, ви не подумайте. І от 76-го таки на швидкій допомозі. Спочатку старшим фельдшером була, колектив у нас чудовий, дружній, усіх 40 осіб. А тої ночі, 26 квітня, як було? Інні вже не терпеливилося. Я вдома була, до першої ночі не спала, читала, а пів на третю приїхала санітарочка. Аварія, каже. Ну, по тривозі, ясно, все, бігом треба, як на війні. Ми аварійні ситуації дуже детально розробляли. У нас взагалі багато укладок було, але радіологічна – 1 на 10 осіб для тих, хто потребував би як життєво необхідних. Ну от, перше, що почула, як переступила поріг, диспетчер ридає ритма, а хтось так блює, що нутрощі всі може вивернути. Жах та й годі. Я коли приїхала на швидку, нас тільки 3 було. Диспетчер на телефоні, медсестра історії заповнювала, а мені випало роздягати всіх. Мити, одягати санітарочкою, ще намагалася викликати співробітників. Пів на 4, правда, ще одна медсестра приїхала, Кропоухіна, хоч і у відпустці була, і чоловік після операції. Вважайте, у 5 ми там і розривалися, як Марко в пеклі тої ночі. До 8 ранку обробили і госпіталізували 60 осіб, як заведені були. А треба з людьми ще й делікатності і заспокоювати всіх. О 5 вечора на 2-й І вона конкретизувала. Ми ще й якусь систему виробили, не розгубились. Документи, обручки, годинники, все у поліетиленовий мішок. Потім, коли вже тетерві опинилися, побачили, що лишився один бікс, який ніхто так і не розшукував. А ми сортували. Партквитки у міському, особисті цінні речі і паспорти в МВС. Усе описували, хоч обстановка така була, що голова обертом ішла. Інна притишена ловила кожне слово. А що цікавили її не лише медики, а й потерпілі, вона знову тихенько торкнула руку медсестри.
Ви не пригадаєте, хто вас найбільше вразив із пацієнтів? Що запам'яталося особливо яскраво? Знаєте, як спалах буває освітить, вихопить з темряви щось, аж здається нереальним воно. Подумайте, будь ласка. А що ж тут думати? Неля Фрідріхівна Мальцева за терапією подзвонила нам, що особисті речі залишали, значить, у себе, бо фон скажений, немислимий. Ну, ми й взялися усіх до нитки роздягати мити. Я вже, як машина все робила, а в самої з думки не йде, чому це самі військові? Де ж зміна? Станційні, цивільні, де? Невже загинули? Ми ж ЧАЕС обслуговували, наші вони. І так от руки одне роблять, а в голові своє. Де ж вони? Що з ними? Де вони? Що з ними? Побігла б туди, подивилася, може б кого знайшла, але куди бігти? Почманіли так, надривалися. Нікому ж було працювати, хто на дачі, хто де. І от я роздягаю їх, а перевдягати вже немає в що. То так напівголих обкутую простирадлом і на ліфт везти по відділеннях. Стоїмо саме біля ліфта, коли чую щось не так. Якийсь наче шум, гомін. А то по напівтемних сходах хворі, які в нас лежали, ну, хто міг ходити, звичайно, спускаються теж, хто в чим, хто як, хтось і не плаче, сусіда спирається, така вервечка, як птахи підбиті, одні вгору на ліфті, а ті вниз по сходах. Сказали їм, попросили усіх, хто ходити може, йти додому, бо потерпілих ніде було вже класти. І щоб ліфт не займали, по сходах. Це ж і ліфт на той час уже добряче брудний був, точно. Тільки зараз мені це на думку спало. Ми дзвонили печериці, начмеду. Що ж це коїться? Люди голі від нас ідуть по відділеннях, адже на станції колосальна укладка на кілька тисяч. То десь так о 8 ранку люди вже переодягнені почали йти. Та, Боже мій, ви й уявити собі не можете, як це кривдно, що начальство не попередило нас про експеримент. Якби ж хоч натякнули, що готуються там, ну, навчання якісь, нам би не довелося лихоманити, серед ночі радіологічну бригаду шукати. 6-7 лікарів відповідної кваліфікації у нас завжди на похваті в бойовій готовності. Люди все скрупульозно проробляють з почуттям відповідальності. Так то ж навчання, а це суща війна. Аварійна ситуація, усі бригади, лаборанти, промисловий санітарний відділ, усі були на ногах, на висоті були. Ми ж розуміли, де працюємо. Інна скористалася паузою, спрямувала розмову у конкретніше русло. Але ж незабаром почалася евакуація. І куди ви з хворими? Пізніше, вже 29 травня, ми з водієм, кривопішею, у Поліську лікарню везли людей, а тут самому йому погано. Запаморочення, блювота, жах. Він за кермом блідий, як смерть. Люди хворі в машині. Я не знаю, до кого кидатися. Супроти – божевільний рух. Автобуси з евакуйованими, машини зі скотом. На Вільчу порожні камази за свинцем женуть. Якраз поїзд прибув з вагоном свинцю. Це ви уявляєте? Війна, війна! Я Кривопішу разом з іншими у прийомний покій здала, тут же й госпіталізували. А між іншим їх троє було водіїв від АТП-3 – Шалагінов, Самойленко та Кривопіша. Це ті, хто тієї пекельної ночі у нас на швидкій працював. То про тих і не писали, і не згадували, їх не нагородили. Ніхто ніде не відзначив, хоч себе любих, героїчних, звісно, не забули. Та про це я пізніше скажу. А от ви питали про хворих. Послухайте, у нас на швидкій двоє лікарів лишилося – Дяконов та Дворяшин. То ми не знали, що з ними, де вони, довідувались у лікарні. Там, кажуть, є двоє – Тинянов та Якимчук. Тільки після крапельниці можна було з ними говорити. Якимчук Олексій Сергійович завідував наркологічним відділенням. Я до нього пішла, а він тільки попросив. Вернетесь у Прип'ять, дуже прошу, не забудьте мою сім'ю. Інні вже передався цей нервовий тремп маленької жіночки, яка, здавалося, може оповідати до ранку. Хтось чужий, збоку спостерігаючи за балакучою та неговіркою співрозмовницями, міг би подумати, що журналістка безсторонньо все, хоч би про що йшлося, пропускає крізь фільтри пам'яті, що їй достатньо будь-якої інформації, байдуже про кого, а вже потім вона систематизує, організує, відбере потрібне їй та, на її думку, найважливіше. До певної міри, може, так воно й було.
проте добре обізнана через розповіді Олеся з перебігом подій на станції тієї аварійної ночі, знаючи, яких неточностей припускалися її колеги, і як болісно реагували на це рідні, друзі, співробітники, Інна тактовно, але неухильно називала Тетяні Андріївні конкретні імена, запитувала, уточнювала. Кілька днів вона була під час зйомок фільму у Прип'яті, а днями режисер пообіцяв узяти її в Чистогалівку, де мали знімати могилу Шашенка Володимира Миколаєвича. Як вони тут кажуть у російській абревіатурі, майстра КІПА – контрольно-вимірювальних приладів і автоматики Чорнобильського пусконалагоджувального виробництва. У блокноті значилося так само російське ЧПНП. Знак питання і розшифровка. Кореспондент «Ізвєстій» Ілляш називав його у статтях, а згодом і в книзі «Репортаж із Чорнобиля» оператором Сашею. Правда перехрестила на Валєру. Така сама чехарда фактів і нюансів виявилася з інформацією про пожежників, медиків. Інна наслухалася гвалту обурення і протестів саме тут, на місці подій, і намагалася бути винятково уважною, коли йшлося про конкретних людей. Уже й у розповіді Галини Михайлівни за ТП та Кириченка вона зауважила розбіжності, ба навіть цілковито протилежні суб'єктивні оцінки щодо участі в ліквідації аварії одного з нагороджених водіїв. А скільки таких підводних рифів, підступних несподіванок чигають на журналістів у зоні, де так само, як будь-де, коли ще не більш загострено щодо порушення справедливості, визначають репутації людей, чиїсь симпатії, антипатії, та й просто гнучке лизоблюдське вміння пристосовуватись, велимовно самовизвеличуватись, ніби випадково, безневинно відштовхувати в тінь мовчкуватих, неславолюбних чорноробів чорнобильських буднів. Так, гарантії в точності і неупередженості тих, хто розмовляв з нею, Інна, на жаль, не мала. Лишалося покладатися хіба що на власне інтуїтивне відчуття людей, їхньої психології. І усвідомлюючи це, вона все ж безконечно намагалася перевіряти інформацію, виправляючи, борсаючись у сумнівах. Вродженою терплячістю не раз гасила досаду і тепер от, укотре вже вибачаючись, знову перепинила Тетяну Андріївну. «Вибачте, заради Бога, ви почали про хворих. Я чула, до вас на швидку привезли просто зі станції Володю Шашенка». «Ой, ну так, хіба я не казала?» «Це мене зовсім вбило тоді. Їх двох привезли. Я навіть не впізнала спочатку, що це свої. Дивлюсь, одного виносять. Він аж чорно-багряний, мідний з обличчя, а другий білясто-синюшний. То це якраз і був Шашенок. Розтягти треба обробити. Тільки спробувала, а в нього одяг разом зі шкірою відходить. Значить, такі опіки термічні. Боялася я рота розкрити, щоб не заплакати. Довелося лампасами все, що на ньому було, різати, знімати по частинках. Зі шкірою. Бо що було діяти? От заплющу очі, бачу його. 2 роки минуло, а бачу. Нахиляюся до нього, щоб не помітив сльози в очах, а в нього губи розпухли. Свист з горла рветься, мов щось таке і на слова не схоже. Щось конче хоче сказати, а воно не виходить. Хвилюється і знову починає, а я не доберу й годі. Губи в Тетяни Андріївни дрібно затремтіли. Вона вже плакала, не ховаючи сліз, аж Інна сама відчула, що й у неї теж очі повні вологи. І ще трохи, і почнуть ридати обоє. Та що ж це таке, не можна цього, так діло не піде. Прошу вас, не треба, голубонька, то я заплачу. Та воно так, нема ради на те. А знаєте, що він хотів сказати мені? Я все нахиляю, щоб розібрати, ну просто лицем до лиця. А він ще більше хвилюється і повторює одне й те саме. По складах розбирала, поки збагнула. Що збагнули, Тетяну Андріївну? Та що вже казати? Що збагнула, та тільки для мене призначалося. Відійдіть, відійдіть, просив я з реакторного. Не руште мене, брудний, не доторкайтеся. Поки розібрала, зрозуміла, він уже в реанімації був на 5-му поверсі. Дружина в нього, медсестра Люба, кажуть, викликали її, пожив ще кілька годин і помер при ній. Інна відчула, що вже їй не сила ятрити спогади цій сердечній жінці. Вона вже готова була завершувати розмову або ж призначити Тетяні Андріївні побачення у Києві, коли та якимось бляклим, сухим голосом сказала: «А знаєте, як нас нагородили за ту Варфоломіївську ніч? В міському Прип'яті?» «Подяку оголосив.
А нагороджували так. Ти мене, я тебе. Ось грамоти парткому ЧАЕС маємо. А самому печериці, начмеду, тоді не до нас було. Не цікавився він нами. Тільки 3 травня з'явився і ломниці у Сказочному. Знаєте ж, перший притулок наш. Піонертабір. А нам 27-го помитися ніде було. Так у чому були і поїхали з медсанчастиною. Через 2 дні Коноваловій Алі Степанівні зовсім стало погано. І лишилися тоді ми двоє комуністів. Мальцева Нінель Фрідріхівна за терапією і я. А хіба якби не були комуністкою, ви б не лишилися? Тихо спитала Інна. Я ж вам казала, я діддомівська. Нас можна в будь-який штрафбат кинути. І будемо стояти на смерть. Може, тому й у партію пішли. Так розуміли. Комуніст, значить, будеш там, де найважче. З тими, кому найгірше. Та виходить, не всі так думають. Я член партбюро, Інна Сергіївна. Люди обурювалися, вимагали зачитати список нагороджених. А нас перед фактом поставили. Список затверджений. І це при тому, що ніхто з 7 членів бюро його в очі не бачив. Оце вам наша демократія в дії. Гадаєте, жінки-санітарочки у той список потрапили? Коли б не так. А вони ж прийшли першими і останніми пішли. Хочете знати? Ми все... що попервах сприйняла як невдалий дотип. За моїми спостереженнями, вчені, письменники та жінки страшні у боротьбі. Хто це сказав? Хтось із відділу інформації чи з керівництва станції? Шеф. Так, саме він, статечний, всезнаючий, готовий сипати жартами і незлостивими кпинами, позуючи мало не щодня на фоні саркофага у колі іноземних журналістів перед фото і кінокамерами світу. 32-річний історик, геній спілкування і організаційної ініціативи, кого доля закинула спочатку на Кримську, потім на конвульсійно-шокову Чорнобильську АЕС. Дорогий Олександр Павлович, психолог за покликанням і висхідна кінозірка Чорнобильської кінодокументалістики 1986-88 років. А за військовим званням він хто? Якось у звичній уже для них двохсловесній пікіровці і навідливо процитувала начальникові афористичні промовисті рядки поета Бориса Олійника. Одні в атаку ходили, а інші «Ура!» кричали. Мовилося про лжегероїв Чорнобиля. Проте шеф не сприйняв іронії. Карий погляд його уважних, вивчаючих очей, ніби намертво поховав на дні зіниць золоті бурштинові смішинки. І він тоді без усмішки майже сухо сказав «Отож би й воно!» «Жінка у зоні, як жінка на кораблі! Це суще нещастя!» «Жінка у зоні! А може зона – це чоловіча планета, де вона справді чужа, і мова її тут не потрібна, не зрозуміла? Вона має існувати безмовно, безпретензійно, для прикрашення інтер'єру, як необхідність для гармонізації чоловічого побуту. Чистити картоплю, піднімаючись у досвіта, готувати їм, годувати їх, мити посуд, бинтувати рани, робити аналізи, забезпечувати чистий одяг, друкувати і розсилати ділові папери, відати телефонним і поштовим зв'язком. Утім, присвячувати себе папірцям і печаткам – не дурна робота. Призвичаїлися вже й чоловіки, а щоб мати голос і піднімати його на рівні з ними, та хто вона така? На рівні? Ніколи. І от вона, совісна і безборонна, беззахисна і зухвала, німотна і скандальна, і зрештою приречена на самотність, як і скрізь на землі. Бо вона – жінка у зоні. Будеш самотньою. Інакшістю своєю, іншим баченням людей і подій, обов'язку і права. Якщо хочеш мати свій голос. А тільки хто ж його почує? От і ця медсестра – жінка у зоні. Чим же вона допекла й тут? Мабуть, Тетяна Андріївна була така сама фанатка правдолюбства і в онколікарні на Черкащині, і на Токтогульській АЕС у селищі Шамил-Дисай у Киргизії, і тут, у Прип'яті, чи в Чорнобилі на Швидкій. І, напевне, була незручна і тільки й вміла захиститися, що своїм партквитком, який
таких, як вона, не дуже і захищав. А хіба не такі самі жінки, що їх зустрічала Інна на всіх своїх журналістських шляхах? Жінки здебільшого у замкненій зоні мовчазної чоловічої змови, за якою і користолюбство, і чваньковитість, і цинічна зверхність вічних начальників мужчин до вічно підлеглих жіночок, зарозумілих пестунчиків продажної слави до другорядних статисток жанру за кулісами парадів і президій, розподіл посад, нагорода, навіть ювілейного елею та лавреатств у зоні чоловічого світу для своїх. Інна досить скептично ставилася до феміністок і нараз поіронізувала з себе. І занесло ж Горопаху протинучи. Утім, є проблема. Є, ніде правди, діти. І жоден чоловік не визнає цієї проблеми, навіть задля оригінальності. Хіба що котрийсь унікум з любові до своєї доньки чи онуки відкрив би раптом у собі третій зір і нове, бентежне і дивне для нього самого, абсолютно неприйнятне для пересічних мужчин, незнане з більшості чоловічого світу відчуття правди інакшого почування життя. Непроста розмова дійшла свого завершення, вже мали прощатися, коли санітарочка фізвідділення вигукнула до жінок, припавши до вікна. «Ви погляньте, що виробляють! І людей не встидаються! У нього жінка, в неї чоловік, діти дрібні, ой, причмелені! Та гляньте ж хоч одним оком, кіно та й годі!» Жінки посунулися до вікна, підвелася, сховавши блокнот у сумку планшет і втомлена до безмежної туги, наповнена почутим гостя з Києва. Природна цікавість взяла гору над нехіттю до мізансцен чужого життя. Вона й собі на якусь мить пристала до зграйки у білих халатиках. І підлога поплила їй з-під ніг, стіни пішли обертом. Віддалік попід фасадом котеджу біля стіни, захованої від асфальтованої повздовжньої стежки, сплелися в обіймах у божевільному поцілунку, забувши про світ і всіх на світі, він і вона. Жінка притискалася до мужчини, обвивала, гладила його руками, оголеними до плечей, і, здавалося, ці руки були скрізь водночас. Бог Шива не міг би так обняти. Вона текла, як вода, чи як водорості за течією, як трава на вітрі. Ось він зграбно підхопив її з землі за сідниці. Вона зігнула довгі ноги в колінах. «За що?» Почуття гострої кривди ніби розкраяло її серце. «За що?» Навіть ревнощів Інна не почувала. «О, спурхнули горобці, налякали сердешних. А наче ж нікого не видно». У голосі санітарочки чулося розчарування через зірваний спектакль. Інна, враз удавши заклопотаність, поглянула на годинник. Циферблат розпливався суцільними концентричними колами, як і обличчя жінок. Вона заквапилася йти, похапцем зирнувши у вікно. Здавалося, чи справді нікого. Подякувала, якомога чемніша, силовано, трагічно усміхаючись, немовби просила вибачення. Попрощалися. Вони вивели її за поріг. Пішла. Озирнулася, махнула рукою, немов робот. Пішла. Ноги не слухались. Вона йде. Ніхто не побачить. На землі немає людей. Їй тут нічого робити. Вона йде в ніщо. Вона йде, ноги слухаються, живуть тільки ноги. Щокроку пришвидшуючи ходу, нараз майже побігла до свого барака. Зачинитися на ключ, сховатися, ніби хтось гнався за нею, загрожуючи. Чим? Смертю? Викриттям? Почуття ганьби, сорому за колективне підглядання за Олесем отруїло їй навіть цю наглу смерть. Смерть уже лежала на ліжку, нероздягнена. Так, як була у Прип'яті, в курці, в туфельках. Планшет кинула долі. Згадувала похорон чоловіка. Вона тоді була приглушена транквілізаторами. Нічого не відчувала, наче все, що відбувалося, не мало стосунку до неї. Здавалося цілковито байдужою. Іванко живий, це головне. А хто сказав, що у цій закритій труні її чоловік? Хай відкриють, покажуть. Ясно, що це не він, не Іван. Швидка допомога стояла неподалік від могили. Інну привезли з-під крапельниці і знову заберуть. Прийде моє сонце поранене, мій любий, принесе синочка. Більше вони ніколи не сядуть у ту прокляту машину і ніколи не будуть розлучатися.
3 роки вона вчилася закам'янілості терпіння, стирала з пам'яті останню трагічну сторінку того дня. Мертвим його не бачила. Понівеченим – ні. Може, його й не було у тій домовині. От Іваночко, Івасичок маленький, був. У півоніях і волошках лежав, іначе усміхався до всіх. Вона не пам'ятає його неусміхненим. Але це було потім, коли ховали її. Тоді замкнувся перший круг її життя. Далі вже була не вона. Тепер замкнувся другий. Вона не мала права бути щасливою без них. Це її відплата. Тепер вона повертається до них. І їй так хороше. Нарешті до них. До Івана та Іванка. Кульбабки її золотої, зайчика сонячного, синочка. Потьмарена біла, як крейда, стояла над розритою ямою, коли опускали маленьку домовинку, тремтіла всім тілом, трусилася, як осиковий листок, і кожен її нерв прагнув туди, до маленького, лягти поруч, обняти, зігріти, забутися навік. Щаслива була б тим сном спокійним. Руки, які залізно тримали її з обох боків, мабуть, це чули, коліна її підкосилися, як мертвий сніп, мертва впала у ці руки, коли перші грудки землі вдарили об віко. Тихо, голівка йому болить, тихо. Далі вона нічого не пам'ятала. На поминках єдине, що в пам'ятку. Капівна, голубонька, принесла грілку до ніг, сіла її в ізголів'ї, коли вона й спровадила всіх, хто був у її домі, Інна не знала. Погладила, як маленькі обличчя, так ніби щось стерла з нього, взяла холодні Іннині руки в свої гарячі, шкарубки і усе мовчки. Коли Інна прокинулася, свічка біля Іванкового портрета вже не горіла. Пахли рожеві і білі півонії. Карпівна сиділа поруч у чорній хустині у тій самій позі, як статуї. «От і молодчина», – сказала Інні, – «завтра їдемо до мене в Чорнобиль». Лікарі дозволили, я питала. «Сидітимемо на білому пісочку на заході сонця, як ти любиш, і будемо дивитися, як Прип'ять тече. Вона й не таке бачила. Будемо жити». Інна знову провалювалася у забуття, як 3 роки тому. Із непам'яті виринаючи, ловила ніби з космосу, де Карпівна була вселенською матір'ю. Чи то Божа матір була? Розтягнені в просторі, із самого склепіння неба долинаючи її слова, тоді ще мовлені, відлуння слів, самий смисл, суть їхню. Життя більше за любов. Будемо жити. Уранці я постукав до неї в двері, вона відчинила зразу, ніби чекала. Вона відчинила, і я оторопів. Це була зовсім інша жінка. Волосся туго забране на потилиці в пучок. Оксана так ніколи не носила. Шкіра обличчя її була немов пергаментна, стягнута на вилицях. Очі блищали якимсь сухим, ніби наркотичним блиском. Під очима темні кола. Я подумав, він Кобель сучий ночував, тут не дав їй відпочити, але... Але щось я відчув, було не те. Вона повернулася спиною до мене, мовила розчаровано, глухо, кудись у вікно. «А, це ти!» Виходить, вона чекала його, а він не прийшов, негідник. Ну, це й на краще. «На ЧАЕС. То я відвезу тебе в Прип'ять», – погодився я. «Ні», – сказала. «Я поїду зі зміною. Тебе не пропустять. У мене є лист партком». «Ти снідала?» – я спитав. «Ні, я не хочу», – говорить як автомат. «Мені стало не по собі». «Ти можеш поснідати там?» «Можу». «Ти нормально себе почуваєш?» Я відчував у собі якусь внутрішню паніку і не розумів, чого. «Почуваю», – вона сказала це, стоячи до мене спиною і знов дивлячись у вікно. Я підійшов, узяв її за плечі, повернув її до себе обличчям. Очі її були повні сліз, вона одвернулася. Мені захотілося обняти її, але я злякався. «Вибач, я піду», – сказав я. Вона нічого не відповіла. «Здається, у мене заболіло серце». Мій двійник гмикнув і підняв догори вказівного пальця. «Ігоре, у тебе є серце?» Я хотів би щось розтрощити від власного безсилля і недоумкуватості. Що з нею робити? Така вона тиха, покірна, я її боюсь такою.
«Я піду», – сказав я вдруге, тупцюючи біля дверей. Вона обернулася до мене, заплющила очі на знак згоди, кивнувши мені як змовнику. «Іди». Мені трохи полегшало, одначе двері я зачинив обережно, тихо, ніби там лежав покійник. Вийшов на ганок, але йти чогось не наважувався. А раптом вона обдурила, щоб здихатись мене, сама нікуди не поїде. А що робитиме? Що вона задумала? Можна б сказати, яке мені діло чужому з чужих, проте сам я ніяк себе чужим коло неї не відчував. Я знаю, так багато хто каже, але мені справді здавалося, що я знав її завжди. Я бачив, що їй погано. Та що за тією задерев'янілістю її? Хтось їй, може, сказав про нову пасію цього Шварценеггера. І що вона тепер робитиме? Поїде в Києві все? А я навіть не знаю, де вона живе. А якби знав, однаково вона не захоче мене бачити, це точно, не захоче. Просто терпить тут, бо відрядження, бо панькаюся з нею, як з малою. А може в неї сім'я, а вона просто не носить обручки? Ні, не може бути, жінки завжди носять. Чи навмисне не взяла її в зону? Та ні, ну точно ні. Якесь у неї обличчя таке, ну, не сімейне чи що. Я сів просто на східці і, не маючи жодної рятівної розумної думки, крутив у пальцях незапалену цигарку. Порожніми очима дивився попереду себе. Від котеджів швидко йшов Сулейман. «Ти поїдеш у Київ?» – спитав він. «Чого я там не бачив?» Я здивувався. «То ти, виходить, не знаєш. Ну, воно й краще. Не треба тобі туди їхати». Він уже рушив далі. Я похолов. «Оксана?» Одним стрибком підхопився, крутнув його за плечі, затряс, як неживого. «Що сталося, кажи?» «Павло помер. Я дзвонив. Діти в сусідів. Ховають завтра. Наші вже поїхали. Але ти не їдь. Вона зразу поїде з малими до його батьків». Я стояв, як уражений громом. Сулейман пішов, а я стояв. Ноги в мене були ватяні, але я якось зрушив з місця і поплентався слідом. Глянув тоскно, на край небу захотілося вийти. Не було жодної думки. Небо було рідне, порожнє, тільки якесь недобре, темнаве, брудне. Ні хмарки, ні Бога, ні ангела-хранителя. А ще кажуть, у кожного він є. Сонце цього дня зійшло якось кволо, не змагаючись із хмарами, які тут таки й поглинули його. Інна, скулившись, сиділа в автобусі зі зміною, що їхала на ЧАЕС. Дивилася на гінки, високі берези та ялини обабіч, знаної вже до дрібниць дороги, коли уздріла лелеку, який летів низько, уздовж шляху, ніби проводжаючи людей на вахту. «Це добрий знак», – подумала забобонно, бо план її самостійної вилазки на станції без дозволу, без супроводу, без перепустки міг зірватися, і тоді все. Відрядження не справдилося. Тоді екскурсії на БЩУ, блочний щит управління, запитання-відповіді адміністрації у гурті журналістів і мінімум надій на нові деталі, враження, творчий імпульс зведені будуть до нуля. Півмісяця у зоні змигнуло, як 3 дні, і навіть кілька списаних ущерть блокнотів, у яких десятки прізвищ, імен, долю різного фаху людей, матеріал, що його вистачило б на серію статей, не здавалися Інні достатніми. І вона знала чому. І як магнітом тягло до кратера того атомного Везувію, з виверження якого почалася нова ядерна епоха України, Білорусії, а може всієї планети Земля наприкінці 2-го тисячоліття. Земля, що раптом стала вразливою радіоактивною піщинкою галактики перед лицем епохальної ядерної катастрофи. Маленька самотня жінка, нікому не рідна у цілому світі, вона сьогодні вже ні в що не ставила своє життя, але як мати, що стояла над могилою власної дитини, хотіла пройти і цю чорнобильську Голгофу сама. Туди, на позначку, 10-ту, на БЩУ-4, щоб побачити мізерну кнопку, яка спричинила остаточний епохальний вибух і трагічний фінал усього попереднього буття людства. Звідки почалася недоля сотень тисяч людей, і гвалтом позбавлених дому та рідних місць, того екстремального, тривожного літа 86-го року.
Після автокатастрофи, що забрала в неї дитину і чоловіка, і мало не вкоротила віку їй самій, упродовж 2 років тяжкої недуги Інна вивчала завдяки Олесю і будову реактора, систему його управління та аварійного захисту, і принцип дії активної зони та заміни велів. Не гірш від старанного стажера вона метикувала над схемами та устаткуванням цехів центрального залу, секретами роботи турбіни. Півроку повної нерухомості дали їй змогу зануритися у фізику реактора. З якоюсь маніакальною цікавістю, подібною до захоплення фаната, вивчала ця виснажена хворобою жінка параметри нормальної роботи чорнобильського реактора, специфіку конструкції та дії поглинальних стержнів, мінімально допустиме регламентне значення оперативного запасу реактивності 4-го енергоблока ЧАЕС. Мабуть, тільки це нове життя, крайні завантаження мозку, досі закритої для неї інформацією, було її порятунком, ілюзією чистої сторінки. Її можна було запитати про надлишкову реактивність, з якої починається розгін на миттєвих нейтронах, і сказала б вона, не змигнувши, половина бети, уточнивши, що за правилами ядерної безпеки швидкість збільшення реактивності безпечна при 0,65 бети. Вона популярно пояснювала Карпівні, що таке йодна яма і за яких умов починається отруєння реактора продуктами розпаду. Вона переповідала сусідці не чергову серію рабині Ізаури, а як на пульті ЧАЕС оператор може контролювати стан активної зони реактора, зокрема параметри поглинання захисних графітових стержнів. Вона відкрила для себе захоплюючий світ ядерної фізики, але він полонив її водночас захватом і страхом. Так холодок смертельного ризику пронизує тих безумців, чию одержимість пізнання не спиняють особисті печальні наслідки. Та усвідомлення реальної небезпеки, в якій працюють люди, пов'язані з атомною енергетикою, з хімічною промисловістю, з найбільшими досягненнями людського генія, ятрили душу моральною неспроможністю тих, хто мав нести відповідальність за взаємодію людини і техніки. Інна мала живий, допитливий розум, тому їй було цікаво і страшно. Зрозуміти це дивне двоєдине почуття могли лише ті, хто заглядав у безодню, стоячи на її краю. Вона знала з розповідей і публікацій мало не кожен крок тих, хто був у ту роковану ніч 26 квітня учасником чи свідком трагічного експерименту і катастрофічного його результату. Як скорботна мати, вона була поруч з їхніми скорботними тінями, щоночі незримим духом присутня там, що й набив час аварії. О, якби вона була мати Божа, вона б опустила покров над реактором, над містами й селами, над Україною та Білоруссю, вона б урятувала всіх. Цілих 2 роки вона сама перебувала між життям і смертю. Линула вона сюди душею, була тут думкою і серцем. Тільки так рятувалася забуттям від власного горя. Друзі чудувалися хворобливому новому захопленню Інни, проте Карпівна схвалювала і розуміла її по-своєму. Хіба не бачите, дитина тягнеться до більшого горя, спільного, аби забути своє. Чи вам її таку зрозуміти? Пустобрехи пустоголові, воно й не диво. Як свого ума чи серця нема, то чужі не в поміч. А Інна знову і знову оповідала своїм провідувальникам у лікарні як фантастичний чи детективний сюжет про лихозвісну кнопку аварійного захисту, яка за 18 секунд до вибуху гримучої суміші яскравою зловісною підсвіткою шкал показників сповістила операторам про початок трагедії. Тоді вони всі тільки й говорили про Чорнобиль. Вакуум інформації не згірш від ясновидющої ванги заповнювала їм ця схибнута на Чорнобилі бідака. Олесі сам уже тоді шкодував, що вона витягла з нього геть усе, над чим сушив свій мозок у пошуках інших варіантів незворотних подій тої ночі. Перший час по аварії він і сам ні про що інше не міг думати. Тепер він не хотів і згадувати про аварію. І все ж таки, ну якби не заїло ті кляті стрижні захисту на 2 метрах, якби вони впали на 7, як належало, чи якби не відмикали систему аварійного охолодження реактора. Та це ж, здається, одна з умов експерименту. З
Система була опломбована з 2-ї години дня. Вони, бач, теплового удару боялися. А подали б воду у реактор, звільнилися б від надлишкової реактивності. Ти розумієш? Попервах Олесь мало не плакав, популярно пояснюючи їй причини парових вибухів та ядерної реакції. Розумієш, це прокляття. 211 стержнів у каналах реактора. І аварійні, і ручні, і автоматичні. Вони там і потужність заданого рівня підтримують, і знижувати її можуть автоматично і вручну. Та навіть ланцюгову реакцію цими стержнями вважалося можна зупинити, аби тільки 30...